Тибетська танка – це свого роду ікона у буддизмі. Виявляється, Львів володіє великою кількістю таких раритетів. І зараз є нагода їх побачити у музеї історії релігії. Танку чи тханку малювала тільки релігійна людина з чистими думками. На полотно наносили фарбу зверху донизу, починаючи із синього кольору і закінчували білим. Часом оздоблювали золотом і сріблом. Нині їх створюють по усьому світу, де побутує буддизм. Колись малювали у монастирях. Це релігійні малюнки. Для них не важливо прізвище автора. Для них важливо зміст того, що там важливий зміст. Вони служили для релігійної мети, для поклоніння, для здійснення обрядів. Львівський музей історії релігії володіє 40 десятками таких танок. Їх датують 18-м початком 20-го століття. Це одна з найбільших колекцій в Україні. До Львова вони потрапили від колекціонерів, вірян або ж музейники рятували їх від нищення у радянські часи. Приблизно знаємо, де вони виготовлені, завдяки стилевим особливостям. Це Бурятія, Калмикія, Монголія. Це сумна історія, тому що радянська влада свого часу зруйнувала, так само зруйнувала багато церков, вона зруйнувала багато тибетських монастирів. З десятків залишилося їх там лічені одиниці. Відповідно, все це розійшлося. Те, що не було добре, що воно потрапило в музеї. Тибетський сакральний живопис має чіткі канони, яких треба дотримуватися. До прикладу, Будду можна зображати тільки так. Ось на голові у нього ми бачимо ось такий наріст. Це одна з ознак Будди. Оці подовжені вуха. Положення в лівій руці він тримає чашу для подаянь. Положення правої руки. Він розташований на лотосовому троні. Крім Будди, часто малюють божества, вчителів і незвичні для нас чудовиська. Такі грізні, бо вони захисники віри. Одне з популярних, тут є кілька танка, на яких зображено 35 буд покаяння. Значить, до таких зображень зверталися з покаянням. То всі буди різні, вони всі мають свої імена. Виставка «Вікно в інший світ» уже доступна для огляду. Виставка триває від сьогодні, від 16 липня до середини вересня. Тобто ви маєте можливість протягом 2 місяців відвідати виставку, просто прийшовши до нашого музею, купивши загальний квиток і побачивши не тільки цю виставку, але й всю нашу експозицію, інші виставки, підземелля і ще багато цікавого. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Західнет новини.